Нещодавно на території приватної гімназії щасливих дітей відбулося справжнє свято, яке приурочили до Дня захисту дітей. Вихованці закладу показали виставу, адаптовану під 3D-анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня». Сьогодні наша студія театральна, яка існує на базі нашого навчального закладу, виходить із виставою на огляд дуже такого поважного судійства. Ми бачимо батьків, бачимо діток, які тут присутні, гості нашої школи. Обрали саме цю мультиплікацію, адже вона стала шалено популярною не тільки на теренах України, а й за її межами. Чому саме через засоби мистецтва такого театрального, тому що це унікальна можливість формувати в дітей навики сценічні, навики ораторського мистецтва. І це потужний такий портал для того, щоб виховувати і навчати. У драмі «Феєрії» Лесі Українки розповідається про вічні цінності. Це боротьба темряви зі світлом, що у наш час є актуальним. І саме такі цінності ми хочемо сформувати в дітей, щоб вони знали, що таке природа, як її оберігати, як до неї дбайливо ставитися. І врешті-решт, щоб вони запам'ятали, що добро завжди перемагає зло. До вистави залучили 20 дітей. Вони всі дуже хотіли мавку. Саме мавка. Пропонувалося багато різних варіантів, але саме мавка – це зараз найосновніший мультик в нашому світі. Основа йде саме з слова з оригіналу лісової пісні, щось додавали своє, щось придумали, і ось у нас вийшла своя мавка щасливих дітей. За допомогою театрального мистецтва діти показують єдність природи і людини. Це такий засіб комунікації, який зараз дуже важливий. Ми вчимо діток комунікувати і через свої вистави маленькі виносити дуже важливі ідеї і сповідувати дуже серйозні цінності. Це добро, це любов до природи. Любов до природи – це любов до всього живого. Батьки розповідають, що дуже задоволені дозвіллям дітей, адже після репетиції малеча завжди приходить у хорошому настрої. Дуже їй дякуємо за те, що дітки можуть проявити себе, за те, що могли показати нам свої таланти і свої вміння. Ну, особисто я розчулилася. Я особисто, як мама, вражена, мені було дуже приємно. Я щаслива, що моя дитина проводить час у школі. Корисно, корисно. Показ вистави є гарною нагодою побачити, які талановиті наші діти, адже вони – наше майбутнє. Я трішки боялася, але не дуже, тому що я вже 3 рази виступала на сцені. Взагалі все дуже було добре, весело. Я грала сестру Мавки, співачку, ну, цю водяниці. Задоволена, що у нас є така можливість. А я прийду до ладу, то я слово поведу, дай продам. Влітку на території приватної гімназії буде проходити табір та функціонуватиме театральна студія. Номер телефону для запису – 095-131-1471. Я хочу, шановні батьки, вам запропонувати долучитися до нашого проекту, до нашої театральної студії, яка буде ціле літо працювати. Приходьте, записуйте діток на нашій театральній студії, в цьому гуртку. Ваші дітки будуть мати можливість розвивати в себе всебічно. Вони будуть вчитися ораторському мистецтву, вірити в себе, гарно виступати, а буде весело. Будь ласка, долучайтеся, телефонуйте, будемо раді чекати в школі щасливих дітей. Діти та їх батьки мали змогу цікаво провести час та отримати купу позитивних емоцій. Наразі дуже важливо турбуватися про наших дітлахів, адже саме за ними – майбутнє нашої країни.